Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Вони часто прокидаються через звуки обстрілів і вибухів. Прифронтова Костянтинівка на Донеччині під постійними атаками. Місто за 20 кілометрів від Бахмута. Ворог регулярно нищить тут інфраструктуру. Житлові будинки, садочки і школи. Ранить і вбиває людей. Через російського агресора в місті проблеми з водопостачанням, але в Костянтинівці залишаються мешканці. Чому ризикують життям замість евакуюватися? Ірина Цимбал повернулася з відповіддю. Ледь не щодня Росія гатить по Костянтинівці. Скалічена обстрілами, вона зустрічає майже пусткою. Порожні вулиці, дитячий майданчик без дитячого сміху, розбомблені школи, всюди руїни. Отам столб біля столба пролітала, що у мене окно, якраз супруг лежить, розбилося. Так, ну, так заклеїла пластиком, там це так держиться. Валентина Григорівна показує забиті вікна в будинку, де досі живе. Розповідає, обстрілюють місто часто. Стріляють всю дорогу. Кожен божий день, ночі, день, ужас. Це, як вроді, от сьогодні чуть-чуть от спокійніше. А так, гатять, страшне діло. Але вона не виїздить через хворого чоловіка. Страшно, мені тим більше муж ще паралізований лежить. Страшно, що робити. Куди я з лежачим? Він не встає. Куди я з ним? Хто мене прийме? Хто? Де візьме? А в цьому будинку на 8 квартир живуть люди лише у двох помешканнях – пані Зоя і її сусідка. Інші евакуювалися. Пані Зоя і сама виїздила, але повернулася. Її дачу, куди постійно навідувалась, каже, розбомбили вщент. Тепер подалі від будинку намагається не йти. Ми виїжджали в Черкаси вже, коли почалось от це все. Ми уїхали, півгода пробули в Черкасах. Ну, в Черкаси теж ж гроші потрібні. Гроші закінчились, вернулися додому. У Костянтинівці перебої з водою. У кранах цієї частини міста саме зникла цього дня. Це та я покупаю воду. Це питна, так? Да, питна вода я покупаю. А в крані зараз є водичка? Зараз нема води, ну була вода. Нині в громаді водопостачання часткове, але є газ і електрика. Вивозять сміття, повідомляють на офіційному сайті ОТГ. Подекуди є приватна торгівля. Попри те, що товари першої потреби є, чимало магазинів зачинені. Біля центрального ринку пані Тамара продає молоко. Це пробула одну бутилочку, ми навіть на хлібинку не заробили. Жінка допомагає продавати знайомому фермеру, поки той займається рештками господарства, бо більшість худоби в області росіяни винищили. Поїхав, бо треба доїти коров. Бідний держе 5 коров і молодняк. А він хотів усе убрати. Уберу, поріжу, поздаю. Я говорю, Діма, не спіши, буде з молоком погано. Коров перестріляли. У магазинчику поряд торгують переважно хлібом і водою. За продавця – працівник місцевого заводу, слюсар-ремонтник. Підприємство через бойові дії релокували, розповідає Андрій. Сам з родиною теж виїздив. Пояснює, через проблеми з роботою і грошима довелося повернутися додому. Але не шкодує. У нашому місті на даний момент, мабуть, працює тільки один більшість ринок, тобто торговля. А предприятия, которые были в нашем городе, много, конечно, позакрывалось, много предприятий повыезжало, к сожалению. А мое предприятие, на котором я работал, тоже выехало из нашего города, ну, в связи с ситуацией, к сожалению. Вот. Я же говорю, что я все равно надеюсь, что тут все будет хорошо, мое предприятие вернется, меня позовут обратно. У Костянтинівці діє заборона на алкоголь. Працюють комунальники і підприємства критичної інфраструктури. У двох пунктах можна безкоштовно отримати питну воду. Жителям постраждалих від російських обстрілів осель видають будівельні матеріали. Ворог не вгамовується, але місто тримається. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.